Привіт, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Закон про деолігархізацію допоможе врегулювати ситуацію з впливом великого бізнесу на політику. В Україні пора відокремити політичну складову від великого бізнесу. Генеральний прокурор України Венедіктова пояснила, для чого Україні потрібен закон про деолігархізацію. На її думку, олігархат, який вплітається в політику України, безпосередньо впливає на вектор розвитку держави. Про це Венедіктова повідомила в інтерв'ю на телеканалі «Україна-24». Вона зазначила, що коментувати закон про деолігархізацію, оскільки не бачила ще тексту законопроєкту. Однак, за її словами, закон таки Україні сьогодні необхідний. Треба розуміти, що коли мова йде про певні природні монополії, про великий бізнес, тісно сплетений з політикою, це процеси, які значно впливають на вектор розвитку держави. Нам треба відокремлювати великий бізнес від політики, додала вона. Раніше президент України Володимир Зеленський написав в авторській колонці для «Фокусу», що деолігархізація забезпечить Україні стабільне економічне зростання і дозволить вибратися з бідності. Президент повідомив, що скоро уряд представить громадянам важливий законопроект про деолігархізацію, який затвердить системний погляд на проблему. Головна мета – позбавити олігархів медіаресурсів, які дозволяють їм отримувати доступ до стратегічних ресурсів, шантажуючи та послаблюючи державу. Володимир Зеленський на прикладі народного депутата від ОПЗЖ показав, що без доступу до медіа і без криші олігархи не можуть нічого забрати в громадян України. Президент підкреслив, що тривалий час обрані підлаштовували правила гри під себе, через це Україна не змогла стати конкурентною державою з високим рівнем життя. Крім того, на початку травня секретар РНБО Олексій Данілов попросив прем'єра Дениса Шмигаля надати структуру власників всіх енергетичних і газових компаній в Україні. В документі мовиться про плани РНБО розглянути питання щодо погіршення економічної ситуації в Україні через підвищення тарифів та комунальні послуги. Олексій Данілов попросив прем'єр-міністра направити в РНБО інформаційно-аналітичний матеріал про структуру власників всіх в Україні. Енергетичних компаній, енергопостачальних компаній і операторів систем розподілу електроенергії, колишні обленерго, газопостачальних і газозбутових компаній. Окрім того, секретар РНБО попросив Шмигаля підготувати для РНБО матеріали про підвищення в Україні комунальних послуг і поліпшення держрегулювання на ринках газу, електроенергії та тепла. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наші сторінки Instagram та Facebook. Посилання в описі до відео. Почуємося!